Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Максим Рильський. Вчимось говорити правильно. Підписка і передплата. Підписка на газети та журнали – це неправильно. Слово «підписка» в українській мові вживається тільки в значенні затвердження підписом людини якогось зобов'язання. Наприклад, він дав підписку про невиїзд. А коли ми хочемо одержувати газети й журнали або збірку творів якогось письменника, за що треба наперед заплатити певну суму грошей, це зветься передплатою. Наприклад, я оформив передплату на газету «Правда України». Примір чи приклад? Слова «примір», «приміром» більшість філологів вважають нетиповими для української мови, а деякі навіть такими, що виникли помилково. З'явились вони внаслідок неправильного перекладу російського слова «примір». Хтось вирішив, що українською – це «примір», але російське слово «примір» українською – це «приклад». Отже, більш типовими для української мови будуть слова «приклад» та «наприклад». Так як чи тому що? Російське «так як» українською однозначно не «так як». До речі, в нашій мові вибір сполучників, які варто використовувати у цьому значенні, дуже великий. Бо, тому що, через те що, оскільки, у зв'язку з тим що. Наприклад, я запізнився на роботу, тому що не встиг на свій автобус. Служити прикладом чи бути прикладом? В калькованому з російської мови вислові вживається дієслово «служити», яке в українській мові має інші значення. Як от, служити в армії, служити громаді, служити в пана – річ добре служить, але українською правильно – бути прикладом. Наприклад, громадянська позиція наших хлопців є добрим прикладом для наслідування. Наносити шкоду чи завдавати шкоди? В українській мові дієслово «наносити» вживається в таких значеннях, як от наносити фарбу на папір, понаносили бруду на килим, нанесли візит та інше. Але шкоди завдають. Наприклад, дощі та грози, які пройшли наприкінці травня, завдали значної шкоди посівам. Будемо говорити правильно рідною мовою, адже вона у нас найкраща.